Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, і сьогодні, напередодні Дня Незалежності і одночасно 6 місяців після масштабного нападу Росії, я маю велике інтерв'ю з Дмитром Кулебою. Пане міністре, вітаю. Вітаю вас. Дмитре, я хочу сьогоднішньою темою розмови зробити такий огляд української дипломатії за минулі півроку. Так уже сталося, що 24 серпня – це і День Незалежності, і півріччя після початку масштабного нападу. І українська дипломатія, як і все суспільство, змінилася. Відчутно змінилася, навіть людям, які не цікавляться міжнародною політикою, зрозуміло, що щось відбулося. Але для початку я би хотів спробувати попросити вас, ви можете одним словом означити українську дипломатію станом до 24 лютого. Яка вона була? Чи може це якась асоціація? Що таке українська дипломатія до 24 лютого цього року? До 24 лютого, напевно, зухвала. Тобто зухвала дипломатія, яка розширювала для своєї країни обрії, не боялася виступати з ініціативами, які, скажімо так, втручаються в класичний порядок денний світу, де все вже розплановано на рік вперед. Але війна змусила нас змінитися. І після 24 лютого у нас така класична воєнна дипломатія. Ну, про це ми ще поговоримо, коли ближче до завершення я тоді якось підсумую, чи ви підсумуєте. Зухвала – це гарне слово. Тому що з нього можна починати розмову, з цієї зухвалості. Я би хотів почати перед 24 лютим і попередженнями американської розвідки про можливий напад. Тоді ми ставилися до цього скептично. Ми як країна, я маю на увазі. І не тільки ми, європейські держави теж ставилися скептично, вимагали в американської розвідки якихось додаткових доказів. Були сумніви після афганського кейсу, американського, іранського кейсу. Станом на зараз, ми більше довіри маємо до слів наших американських партнерів? Безумовно, після їхнього, на жаль, тріумфального успіху з передбаченням масштабів нападу Російської Федерації, сумнівів у даних американської розвідки наразі немає ані у нас, ані у наших партнерів інших, які так само до 24 лютого сумнівалися в правдивості цих свідчень. Я розумію, що зараз є певний наратив в Україні, який розкручується, але дивіться, я був 19 лютого на Мюнхенській конференції з питань безпеки разом з президентом. І у мене була окрема зустріч, я брав участь в зустрічі міністрів закордонних справ країни Сімки. Я не буду поки що говорити там прізвища, але це країни Сімки. Це Сполучені Штати, це Німеччина, Франція, Японія, Італія, і плюс Європейський Союз, Канада, плюс Європейський Союз. Так от декілька міністрів, Велика Британія, ще перепрошую, так от декілька міністрів підійшли до мене і тихенько на вухо сказали, що ви не поспішайте, у нас свої оцінки, ми не вважаємо, що буде велика війна. 19 лютого. Тому ці спроби зараз побудувати таку матрицю, що значить там всі вірили в одне, а одна Україна в щось не вірила, вони є брехливими. Насправді такого не було. Просто відповідальність на нас була набагато вища. А другий елемент – я хочу повернути всіх в осінь, потім в ранню осінь 2021 року, коли ми вже почали отримувати дані. І я ще раз можу підтвердити, що вони не були повними. Це були уривчасті дані від Сполучених Штатів. Але ми надзвичайно серйозно до них ставилися. Так, ми не ніхто, ані президент, ані я, ми не виходили там з коментарями. Але президент тоді мені доручив розробити комплексний такий план дій, що ми робимо. І ми вийшли з тим, що потім нас було названо трирівневий пакет стримування. Активна дипломатія деескалації, підготовка санкцій і постачання зброї. Це жовтень 2021 року. Президент ставить мені, як міністра закордонних справ, доручення. Тому хтось, коли хтось починає розказувати, та ви там ігнорували, ви не готувалися, це просто маніпуляція, висмикування окремих фактів з контексту.
Підніміть мої публічні висловлювання, про те, що говорив президент, коли він наполягав, що санкції потрібно запроваджувати до вторгнення, а не після нього. І ви побачите, що ми мали обмежену інформацію, але ми сприймали її серйозно. І на дипломатичному треку працювали саме на запобігання війни і на зміцнення України на випадок війни. Стосовно зухвалості, яку ви визначили як головну рису української дипломатії до 24 лютого, і Будапештський меморандум, який згаданий був на цій же ж Мюнхенській конференції, тоді президент під час свого виступу не прямо сказав, але натякнув на те, що якщо це неефективний формат Будапештського меморандуму, то Україна може поставити питання Руба про свій вихід з цього Будапештського меморандуму. Зараз, через півроку фактично, і після тієї майже конференції, вона ж була якраз ці дні півроку тому, ми можемо казати, що Будапештський формат уже мертвий, ми до нього не повертаємося і закопали. Ну, якщо говорити відверто, то Будапештський меморандум, він був, як би сказати, мертвонародженим як такий, тому що я не буду звинувачувати наших попередників в тому, що вони допустили народження мертвонародженої дитини. Ситуація тоді була така, що Сполучені Штати і Російська Федерація, по суті, об'єдналися для того, щоб забрати у України ядерну зброю. І протистояти цьому тандему було надзвичайно складно в тій реальності. Зараз ми б, звісно, не віддали ядерну зброю. Але ми за 30 років вже чогось навчилися. Ну, тобто інша школа і інший президент з іншим характером. Але тоді я хочу, щоб ми чітко розуміли, це не Україна віддала ядерну зброю, а тандем Сполучених Штатів і Російської Федерації, президента Клінтона і президента Єльцина, забрали у України ядерну зброю. Це історична правда, про яку треба говорити. І в обмін на це Україна, окрім там якихось грошей, приєдналася до угоди про нерозповсюдження ядерної зброї. І була з тих пір і дотепер, і залишається, і буде залишатися одним з найбільш відданих учасників цієї угоди, глобальної угоди. Тому, звісно, що ще в 2014 році стало зрозуміло, що Будапешт не працює. Але одна справа – це сказати, Будапешт не працює і все, а інша – це А. А інша – це сказати Б. Так, а що далі? Так, якщо далі, тоді треба йти на цю конференцію учасників угоди про нерозповсюдження ядерної зброї, і говорити відверто, так от, нічого не спрацювало, ми тут віддано всім показуємо, як це добре віддавати ядерну зброю, а насправді нічого доброго в цьому немає. І саме про це йшла мова. Звісно, російська пропаганда, виступ президента там перекрутила, що от Україна збирається створювати ядерну зброю, це все маячня. Та заява була якраз елементом нашої зухвалої дипломатії, коли ми чітко ставили питання, так а що далі? Скільки ви ще будете нас плескати по плечу, партнери, і зітхати, і казати, ну да, Будапешт не працює. Ну так якщо Будапешт не працює, треба щось робити, чи Україна має сидіти мовчки, терпіти, як нас розривають на шмаття, тільки тому, що ви не хочете повертатися до цієї болючої для вас теми. Ну, але якщо Будапешт не працює, і Росія вийшла фактично на практиці з цього підписання, то це знімає з України її зобов'язання? Хіба ні? Це питання, це розмова, яку наші найближчі друзі і партнери, інші учасники Будапештського меморандуму, вони не хочуть вести, тому що вона для них незручна. І ця розмова призведе до підсвічування у публічному просторі низки не зовсім приємних для них фактів. Тому станом на зараз Будапешт як такий не працює. Він не працював і в 2014 році, і в принципі він спрацював тільки в тому, що Україна віддала зброю, отримала гроші і, власне, все. Ще один момент, про який я неофіційно знаю, що він був складний на перших днях вторгнення російського, але формально ми вийшли на рівну дорогу. Це відключення Росії від Свіфту. Раніше, до 24 лютого, це розглядалося як один з найсильніших елементів тиску на Росію. Мовляв, ми тоді їх відріжемо, і Росія мало не через тиждень здасться.
Зараз вже, на жаль чи на щастя, ми тверезіше дивимося на ситуацію. Але от 26 лютого ви, я пригадую, заявляли про те, що все є рішення солідарне світу цивілізованого відключити Росію від Свіфту. І тим не менше забрало ще кілька тижнів, поки відключили більшість основних банків. Але повністю дотепер всі банки не відключені. В чому проблема? От як тут українська дипломатія давала собі раду? Тому що це дуже сильна історія. Напередодні війни, ну, тема Свіфту лунає з 2014 року. Напередодні війни, коли ми качали ось цей пакет санкцій, нам відверто казали, що забудьте про Свіфт, цього не буде ніколи. І колеги європейці прямо говорили, що Свіфт – це ядерна опція. Тобто це ядерна кнопка. І от в такому стані категоричного неприйняття цієї ідеї ми увійшли у війну. І тоді, скажімо так, стало зрозуміло, що ніякими... І навіть на той момент наші партнери європейські, вони не хотіли відключати російські банки від Swift. Категорично. Уже в лютому, наприкінці? Так, уже після 24 лютого. Ну, тоді ж якби час розтягується, тобто це один день, але насправді це як тиждень. Оці перші дні, години, так, який буде перший пакет санкцій, що там буде. І перший, так, тепер другий, що в другому, а Свіфту немає і немає, немає і немає. І стало зрозуміло, що навіть це не те, що відбувається, вже ракети летять в Києві на житлові будинки, вже росіяни в Гостомелі. А європейці сидять і дивляться на стелю, коли заходить питання про Свіфт. І я якраз тоді був у Львові, і тоді була така трьохмірна дипломатія. Тобто президент особисто включився в комунікацію цього питання і, розмовляючи з європейськими лідерами, вимагав від них цього. Андрій Єрмак по своїм каналам радників з питань безпеки європейських лідерів теж почав качати цю тему. Але рішення мало бути ухвалене на засіданні Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Тому, я пам'ятаю, був у Львові, і я розумів, що класичною дипломатією ми зараз тут нічого не досягнемо, і треба йти якби ва-банк. Пан або пропав. Класичною це як? Переговори? Класична – це раціональна дискусія. Тобто, от, а давайте отак, а це буде означати ось це. І, ну, було, знаєте, є такі моменти, коли ви абсолютно відчуваєте, що те, що зазвичай є забороненим, зараз є єдино правильним. От, і ви це робите. Це суто інтуїтивно. Це не було мною якось там прораховано, глибинний аналіз на декілька кроків вперед. Я просто сидів перед екраном, я розумів, що мене зараз включать на засідання Ради міністрів закордонних справ. Я маю щось їм сказати, і мої знову розповіді там про 100 ракет, нічого, ну, масштаб нападу і все таке, нічого для них не означає. От. Ну і все, я тоді включився і просто якби, поіменно назвав кожного міністра, який блокував на той момент відключення перших російських банків від Swift. Один з них до сих пір зі мною не спілкується. Ну, зато ми відключили перші російські банки від Swift. В питаннях постачання зброї теж доводилося таку нетрадиційну дипломатію застосовувати в перші тижні? Да, навіть в перші місяці. Зі зброєю, насправді, все теж було дуже непросто. Непросто з деякими країнами так, доводилося, але розумієте, в чому відмінність? Коли ти на Раді міністрів європейських закордонних справ ЄС виступаєш, там сидять всі міністри. І ти висмикуєш поіменно когось з них і кажеш, що ви погані люди. Ну, от, я тоді запитав, що вам ще потрібно, щоб тут відбулося? Скільки ще треба вбити людей, скільки зруйнувати міст, щоб ви нарешті відмовилися від цієї своєї перестороги чи страху перед Росією? Коли ти це говориш в присутності всіх, ну, ясно, що неприємно, коли тебе сварять в присутності шановних людей, а ти ж теж міністр, ну, м'яко кажучи, не останньої європейської країни, і навіть не передостанньої, там, а однієї з перших двох. Ну, і інших теж.
Тому це одне. А так, в двосторонньому форматі, та це було безкінечно. Я вон, в Німеччині у мене були епічні розмови, коли я їздив на президент, до речі, мені в контексті просування нашої заявки на членство, на отримання статусу кандидата в ЄС, поїхати в Німеччину і в Нідерланди. Ну, такі найбільш два затятих скептики. В Німеччині і там окрім... І звісно, що окрім цього, ми говорили з ними про зброю, і там у мене була епічна розмова. Але це була розмова, якби, делегація на делегацію. Ну, там теж як співрозмовник, скажімо так, втрачав рівновагу, червонів, там було багато емоцій. Але було смішно, тому що один з членів делегації, насправді, постійно на мене дивився, тієї делегації, постійно на мене дивився, і коли я говорив щось, що неприємно було чути їм, але що було правдою, він дивився на мене та кивав головою, типу, все правильно, молодець, все ти правильно кажеш. Це було дуже кумедно. Бо після цього його ж власні начальники переконували мене, що я маніпулюю, що все добре, і що насправді Німеччина там постачає нам дуже багато різної зброї. Да, тому зброя — це взагалі, це... Ну, Дмитре, але те, що ви кажете, якось розвінчує оцей ореол такої солідності навколо дипломатії, про те, що це розумні люди сідають і аргументами один одного переконують, виходячи з найраціональніших міркувань і розрахунків. Ви розказуєте про те, що такі речі робилися ірраціонально. Якби дипломатія була математикою, то світ би виглядав абсолютно інакше. В дипломатії, в принципі, коли там читаємо аналітиків, які там глибоко все розкладають, всі мотивації, от, я іноді, ну, посміхаюся, тому що це все насправді не так трошки працює. Фактор суб'єктивного в дипломатії є надзвичайно важливим. Якби, наприклад, не людина з характером і харизмою президента Зеленського була зараз на чолі України, то у нас би була інша дипломатія. Це 100%. Тому індивідуальне в дипломатії грає величезну роль. Як ти зайдеш в цю розмову, як ти себе в ній поводиш. Це стосується всього, насправді. Але, зрештою, зрозумійте, вони... З партнери, коли ти з ними говориш, вони класні, вони нам співчувають, вони нас підтримують. Але у них все одно там починається, якби, питання, що це буде для мого бізнесу, що це буде для мого бюджету, ну оці вся розрахунки. А ти не можеш, твоя задача — вибити їх з цього поля. Тому що у тебе на кону життя твоїх співгромадян і життя твоєї країни, врешті-решт. І тому твоя задача — не сісти напроти нього і сказати: так, забудь про свій бюджет, забудь про свої якісь національні, внутрішньополітичні там аргументи, які тебе стримують. І ти маєш повністю перейти в моє поле і сприйняти мою лінію мислення, аргументації. Ніколи не прийняла за свої. І це не завжди працює. Я теж і кожну розмову закінчуємо перемогою. Але зрештою ми завжди виявляємося праві. От я був в Німеччині, в офісі канцлера, у мене була розмова про членство в ЄС. І дуже класна, до речі, була розмова. Я дуже вдячний за неї, тому що вона була дуже щира, і я справді зрозумів, ну, якби, чому німці на той момент були проти. Глибоко зрозумів цю психологію проти, психологію слова «ні». Але в кінці, коли ми завершили розмову, вже прощалися, я йому кажу: дивись, от ти зараз проти, але повір, ми все одно це отримаємо. І ти сам собі будеш ставити запитання: так, а власне, ми чому? І зрештою так і вийшло. Тому навіть якщо ми не дотискаємо людей безпосередньо на розмовах, то потім історія показує, що ми все одно були праві. Ну, люди, які слідкували за першими тижнями і місяцями зовнішньої політики української, так, були проблеми зі зброєю, були проблеми з цими переговорами, підтримкою, але, наприклад, проблеми з підтримкою людей, які тікали від війни з України, не було. Кордони ЄС відкрив відразу. Наскільки це було просто хоча б про це домовитися? Чесно скажу, не буду тут
перебільшувати. Це був дійсно щирий порив європейців. Ну, насамперед наших найближчих сусідів, але потім інших країн, відкрити людей, пустити. Це для них війна стала таким шоком, там, що для європейців, що в питанні відкриття дверей, чесно, не довелося нікого переконувати, ламати. Питання було тільки в тому, щоб налагодити цей процес, тому що громадяни мали там виїжджати. Ну, хто що схопив, той з тим поїхав, не в усіх були документи. Було багато таких нюансів, але ні, тут ми нікого не ламали, всі реально відкривалися просто от, двері за дверима на континенті, і всім за це треба подякувати абсолютно щиро. А в чому тоді, на вашу думку, от секрет? Зрозуміло, що це такий гуманітарний аспект – пустити людей, щоб вони не загинули. Це щирий порив. Але чому тоді так само щиро не дати людям зброю, щоб вони захистили цих людей? Ну, відповідь на ваше перше запитання. Розумієте, те, що нас, ну, Європа ж за останні роки переживала декілька міграційних криз, і точніше величезну міграційну кризу зі Сходу, і постійні дискусії в ЄС взагалі, кого пускати, кого не пускати, а тут просто реально всі двері відкриваються, і там мільйони людей виїжджають. От чому? Насправді відповідь на це запитання така ж сама, як і на запитання, чому Україна є частиною Європейського Союзу. Та тому що ми одні й ті самі, ми однакові. І те, що політики відмовлялися визнавати на рівні от, надання нам там, статусу кандидатства, кандидата, визнання нашого членства майбутнього, на людському рівні вони це визнавали, що ми такі самі, як вони. Що українець такий самий, як поляк, як француз, там, як ірландець. Тобто для цієї нашої європейської інтеграції є глибока спільна основа – це єдність людей, культури, ментальності. Коли йде міграція, скажімо так, з інших частин світу, то виникають проблеми, тому що немає відчуття цієї єдності. А що стосується зброї, то різні є причини. Перше, давайте похвалимо ті країни, які ніколи не постачали в своїй сучасній історії зброю в зони конфліктів. Таких країн багато. І вони, та ж сама, наприклад, там Швеція, або Фінляндія, або Нідерланди. І вони навіть змінювали законодавство, щоб дозволити постачання цієї зброї в Україну. Або Німеччина, яка говорила, ніколи не дамо зброю, ніколи, ніколи. В результаті в перший же день війни свою позицію змінили. Тобто за це їм треба подякувати. Молодці. Але є потім питання, а скільки постачати, а як довго це має тривати, а де баланс між нашими оборонними потребами і оборонними потребами України. І тут починається зволікання, починаються проблеми. За виключенням Угорщини і Австрії як нейтральної країни, зараз для жодної іншої країни Європи постачання зброї в Україну не є табу. Хоча було таким. Але тому питання не в тому, що вони проти. Питання в тому, що коли вони за, але коли приходиш в практичну площину, з'являється багато різних речей, от таких, як я сказав, аргументів, дискусій. І ми їм завжди кажемо, шановні, ну це ви можете собі дозволити процедуру, дискусію, а ми не можемо. Ви на один день затримали ухвалення рішення про передачу нам гармати. Це означає, що в цей день від російської гармати загине декілька українців. От що значить для нас кожен день вашої внутрішньополітичної дискусії, що, як, коли поставити в Україні. Ми підходимо тепер до такого моменту, коли зрозуміло, були речі, які треба було продавлювати дипломатії. СВІФ треба було продавлювати, зброю треба було продавлювати. Це ставлення до нас, як до повноцінних європейців, теж треба було продавлювати. Були речі, які, і вони продавились, це важливо. Ви це зробили, як українська дипломатія і всі, хто за нею відповідає. Були речі, які пішли, ну ніби самі собою, як от з біженцями українськими, їх пустили. Але були речі, які українська дипломатія продавлювала, і я не маю для себе, наприклад, відповіді, і хочу зараз і у вас отримати, чим це закінчилось і чи закінчилася ця історія? В першу чергу гарантії безпеки. Я пам'ятаю добре березень-квітень,
і заяви про те, що НАТО нас не бере. Раз НАТО нас не бере, і це така звучало для декого навіть як образа певна на НАТО, то, мовляв, ми будемо вимагати створення якогось безпекового поля, де окремі країни-члени НАТО і не тільки вони дадуть Україні гарантії безпеки, і ми з ними підпишемо такий широкий договір. Це мусувалося, постійно з'являлися, ну я як журналіст це відслідковував, з'являлися, що повідомлення, от Німеччина готова дати свої гарантії, Франція свої, Велика Британія. Говорили, говорили, але зараз тема гарантій безпеки для України якось плавно відійшла на другий план. Чому? Це вже не актуально? Чи нас немає країн, які готові те, що ми хочемо від них отримати? Чому це відійшло? А навпаки, от, наприклад, президент зараз заявляє в інтерв'ю, що тільки НАТО є нашим найбільшим гарантом безпеки, очевидно, і це наше прагнення туди вступити. Що сталося з цими гарантіями безпеки на сьогодні? Тема жива. Нею активно і доволі результативно займається Андрій Єрмак, керівник Офісу Президента. Він за аналогією з групою Єрмака Макфола, що опікується санкціями, і дуже, до речі, крутий вийшов механізм, дуже корисний, він створив групу Єрмака Расмусена. Расмусен – це колишній генеральний секретар НАТО. І вони роблять дуже важливу роботу, яку я б назвав, так щоб дати цілісну вам картину, це друга фаза боротьби, дипломатичної боротьби за гарантії безпеки. Тобто перша фаза полягала в тому, щоб наші партнери погодилися з нами, що якщо вони зараз нас не беруть в НАТО, то між зараз і нашим членством в НАТО Україна не може існувати у вакуумі безпеки. І на цьому етапі нам вдалося досягнути, щоб вони цю логіку прийняли, і там ви почули публічні заяви про те, що так, ми готові. Я готовий дати гарантії, я готовий дати гарантії, і я готовий дати гарантії. І тут ми переходимо в другу фазу. А які саме гарантії? А як це буде написано на папері? А скільки взагалі цих буде паперів з кожної країни, чи загальної, на всіх? І ця друга фаза – це предметна, сфокусована робота групи Єрмака Расмусена над тим, щоб знайти оцю базу, інтелектуальну базу для домовленості сторін, яка відповідатиме інтересам України. Тому що ми його розуміємо, що насамперед тут наші безпекові інтереси мають бути враховані. Тому якщо перша фаза була помітною, бо ми нагнітали, і казали, що і нам треба було переконати всіх, що над цим потрібно працювати, бо так вони не дуже енергійно в цей процес заходили, то ця мета досягнута. І тут якраз Єрмак провів таку титанічну роботу з розмов з радниками лідерів інших країн, щоб вони розуміли нашу логіку і куди ми йдемо. Зараз йде тиха, така титанічна, тиха планова робота з напрацювання, власне, цих гарантій. І запевняю вас, що відбувається вона з усіма ключовими країнами, від яких ми хотіли б такі гарантії отримати. Добре. Але триває. В новини воно не потрапляє, тому що це реально експертна робота зараз. Зрідка десь там пробіжить. Ще один момент, який би хотілося уточнити станом на сьогодні. Закрийте небо. Найактуальніше, здається, у квітні була теза. Close the sky for Ukraine, весь світ ми піднімали, робили хвилі, інформаційні, політиків, людей культури. Що тепер? Ну, з цим цією акцією «Закрите небо над Україною»? Почалася війна. Літаки Росії літають, почуваються як вдома в українському повітряному просторі. Є два рішення – швидке і менш швидке. Швидке, безумовно, закрите небо. Що це на практиці означає? Це означає, що літаки в НАТО входять, країн НАТО входять в повітряний простір України, і коли бачать російський літак військовий, по суті, мають його збивати. Чи потрібно було качати цю тему? Абсолютно потрібно. Чи була вона на той момент реалістичною? Ні, не була. Але вона дозволила нам перейти до вирішення другого питання, більш тривалого. Окей, якщо ви боїтеся Росії, а я абсолютно переконаний, що лише страх перед Росією завадив
країнам НАТО зробити те, про що я скажу в заключній частині відповіді на ваше запитання. Якщо ви боїтеся Росію і не готові, то закривати небо, то дайте ППО. Дайте системи протиповітряної оборони. І звідси почались. І друге, давайте літаки. Ну, літаки, гвинтокрили, ремонтна частина, там дуже багато є всяких нюансів. Але нам було потрібно тримати на плаву свій військово-повітряний флот. І тоді, шуганувши темою закриття неба і не отримавши цього, зато зрушилася з місця тема протиповітряної допомоги Україні в протиповітряній обороні і протиракетній обороні, і, власне, підтримування от на плаву чи в повітрі наших військово-повітряних сил. І був інший сценарій. Якби НАТО мало іншу позицію, то воно ще до 24 лютого могло заявити, що воно готове патрулювати українське небо для гарантування безпеки свого східного флангу. Ну, там би придумали щось собі. Тоді була б інша ситуація. Тоді будь-який російський літак вторгнення мав би збити натівський літак, який би він побачив в українському авіаційному просторі. А це вже не напад НАТО на Росію, це напад Росії на НАТО. Я вірю, звісно, це все історія, це умовні речі, але я вірю, що Росія б злякалася, Росія б не пішла на це. І ми б захистили своє небо, якби НАТО пішло на цей крок превентивно. Але, на жаль, стратегія наших партнерів на той момент була не превентивна, а, скоріше, реактивна. Тобто, от нехай Росія нападе, тоді ми раз, два, три. От нехай Росія вб'є, тоді раз, два, три. Як і зараз. От, не дай Бог, на Запорізькій АЕС щось рване через Росію, от тоді раз, два, три. А ми завжди їм казали, що ця стратегія не працює, що ця реактивність ваша, ну, ми вдячні, звісно, але ми платимо страшну ціну за вашу реактивність. Я би з задоволенням з вами і про Запорізьку АЕС, пане міністре, поговорив, але все-таки сконцентруюся на оцих таких віхах за минулі 6 місяців. Одна з них – 9 квітня, приїзд Бориса Джонсона у Київ, несподіваний, після чого, як кажуть українці, мішок розв'язався, і всі почали їздити в Київ, який все одно перебуває досі під обстрілами. Як це сталося? Треба було вмовляти Бориса Джонсона? Чи це була його ініціатива? Як вдалося дипломатам переконати світових лідерів, що в Київ, який у війні, можна їхати? Це чиста заслуга президента Зеленського, його особистих відносин з Борисом Джонсоном, з людиною, яка розуміє, що таке політичний жест. Тому тут не було у дипломатів якоїсь великої роботи. Це історія, яка зліпилася виключно між президентом Зеленським і прем'єр-міністром Джонсоном. У них дійсно така хімія виникла у відносинах за цей час. А Джонсон, ну він як? Ну він яскравий лідер, він вже ж фанат Черчилля. Тобто я думаю, він сидів у себе в кабінеті на Даунінг-стріт і подумав, а що б зробив сер Вінстон Черчилль на моєму місці? Він би стрибнув в літак і полетів. І, власне, так і зробив Борис Джонсон. Ну, але це Борис Джонсон, і це його був жест. Да, а після нього? А після нього, ну що ж, соромно стало товаришам іншим. Ну як же, Джонсон, він приїхав, а ми що, слабаки? Поїдемо ми. Та ні, жартую, насправді, решта, да, решта це вже дипломатична робота. Знову ж таки, там президент, Єрмак, Шмигаль, прем'єр-міністр теж підключався там до низки візитів. Дипломати всі з різних боків тягнули, везли. Дуже важливо, ну, треба ж розуміти, що для тих, хто лідерів, хто, скажімо так, на початку візиту вважав це якоюсь екзотикою,
то після відвідання Бучі, Ірпіня, Бородянки, після, якщо йдеться про ранні візити, там, після того, як ти бачиш там столицю напівживу, тому що немає нічого, тільки військові, то це ставало поворотним моментом. Я бачив такі от зміни просто. Я знаю, яка людина була місяць тому, а от він приїхав в Київ, його звозили в Бучу, і він уже просто, ну, реально змінював своє ставлення і, відповідно, свою політику. Ну, Київ став тепер таким одним з центрів світової політики. Магніт притягує увагу до себе. Я пам'ятаю, багато років була така популярна теза, що Україна у світовій політиці – об'єкт, а не суб'єкт. Якщо цією термінологією зараз користуватися, ми перейшли в стан суб'єктності і стали суб'єктом. Знаєте, в Україні завжди знайдеться хтось, хто переконливо доведе, що Україна все одно була, є і буде об'єктом, що ми пішаки на чужій мапі. Якби такі люди, не дай Боже, отримали можливість творити зовнішню політику, то вже не було б і України. Кожен, хто робить зовнішню політику, виходить з того, що Україна є суб'єктом, яка знає, як перемагати, яка знає, як вирішувати проблеми, а не лише створювати їх для ворогів, і яка допомагає іншим. Для мене, от коли я став міністром, для мене було дуже важливо робити зовнішню політику такою, щоб не лише ми просили про допомогу, але і ми допомагали іншим, коли це їм потрібно. І, на щастя, з перших днів була повна підтримка президента, і коли десь відбувалися якісь там катастрофи, негаразди, Україна завжди приходила на допомогу. І це всі запам'ятали. Навіть от зараз, під час війни, наведу вам приклад, у Франції пожежі. Ми коли про це дізналися, ми одразу запропонували їм направити два наших протипожежних літаки, які могли б взяти участь в гасінні цих пожеж. Французи були просто шоковані. В країні війна, а вони думають, як вони можуть допомогти нам у вирішенні наших проблем. Але це і є міжнародні відносини. Не лише ти постійно береш, але ти також вмієш давати. В такому разі у нас вичерпується, на жаль, час, але ми починали з означення української дипломатії до 24 лютого, і ви сказали, що це була зухвала дипломатія. Слово «зухвалість» її визначало. А що зараз визначає українську дипломатію? Яке слово? Ну, я вже відповів, але війна, війна. Все підпорядковано цілі війні. Переможемо у війні, буде інша дипломатія. А до тих пір, поки триватиме війна, у нас буде жорстка і, безумовно, переможна воєнна дипломатія. Нехай так і буде, пане міністре. Дякую. Дякую вам. Це був міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Мене звати Вадим Карп'як. Залишайтеся з нами.